Вітаю вас і хочу вам представити два нових блокнотики в напрямку Art Recycling. Що ж це таке? Я вже неодноразово в сторіс показувала і хочу тепер детальніше розповісти. Всі матеріали, які я використала в виготовленні цих блокнотів, вони вже в непотрібному стані були. Тобто ті речі, які б ви, скоріш за все, викинули. Лише 15% приблизно – це матеріали, які були майже новими. Чому майже? Тому що, наприклад, бічовка, вірьовка, яку я причепила для закріплення, вона була теж не нова, але дуже в хорошому стані. І пару листочків, які я додала, вони були вирвані з блокнота. Теж не брудні, але якби блокнот уже давно в використанні. Всі інші матеріали – це накоплені різні вирізки, накоплені різні шматочки з непотребу. Чому я кажу непотреб? Я дуже часто це слово використовую, тому що насправді ми дуже багато викидаємо щодня. Я колекціоную, ну, можна сказати, збираю, тому що колекціоную це дуже голосно. Я збираю різні шматочки з різних, наприклад, журналів, газет, упаковок, коробочок, також блокнотів, моїх замальовок. Наприклад, в цьому блокноті ще були використані малюнки дітей, тому що я 3 роки підряд їздила в дитячий табір як арт-педагог, і там дуже часто діти малювали якусь несенітницю на простих листочках. Тобто вони виконували завдання, а після хотіли вже ще щось домальовувати. Ось якраз тут теж я додала ці листочки, там можете бачити якісь елементи дитячих малюнків і додала різні штампики, різні цікаві тексти. В принципі, як на мене, цей блокнот є дуже творчим і креативним, тому що в ньому немає якоїсь конкретної структури чи розділів, тобто ви самі повинні його під себе підлаштувати. Другий блокнотик трішки відрізняється від першого, в принципі, гамою і деякими елементами. Також там різний текст, який я відштампувала на початку. І перша і остання сторіночка, вона з тканини. Туди ви можете приколоти булавкою якусь цікаву теж тканину, якусь цікавий шматочок, чогось для вас важливого. Також є якісь різні серветки з моїх майстер-класів, також різні елементи з якихось моїх невдалих теж робіт. Є з непотрібного блокнота, який я вже давно використала, газета. Також є навіть від цукерочок, як бачите, прикріплена таку кишеньку. Знову ж таки, дитячі малюнки, про які я казала раніше. Я ще додала різноманітні такі вкладочки, де щось можна написати, щось сховати. В принципі, він є зовсім такий нелогічний, тому я вважаю, що цей блокнот найкраще підійде для людини, яка бажає сюди записувати якісь короткі свої ідеї, думки, мрії, сни, можливо, вірші, пісні. Можна записувати якісь дуже особисті речі, якісь меседжі, наприклад, на майбутнє. Тому, в принципі, дуже багато елементів вже намальовано на ньому, але вони не заважають вести ваші записи, тому що в деяких моментах я зафарбувала фарбою акриловою, ось, наприклад, газету, і на ній можна буде так само писати якийсь ваш текст. Ззаду теж є кінець з тканини, і на ньому теж є меседж. В мене в цих двох блокнотиках різний меседж. В принципі, який вам більше подобається. Сподіваюсь, вони вам до душі. В коментарях можна залишити ваші ставки. Я напишу ще в описі, з якої суми починаються, а далі коментуйте, ставте більшу ціну, і, можливо, ви станете власником саме одного із цих блокнотів. Поки що їх лише 2. Це перші блокноти, але я буду в процесі створювати ще.